Табу на вінки. Міські чиновники оголосили війну реалізаторам штучних квітів. Заборона торгувати ними діє вже 2 роки. Раніше карали штрафом, тепер товар вилучатимуть. Міські інспектори та патрульні вийшли в перший рейд. Разом із ними наша Ольга Михайлова. Нічого ви не забираєте. Тому що воно гроші стоїть. Ні. Поставте. Похапцем збирає штучні квіти та вінки пані Яна. Намагається врятувати те, що не встигли конфіскувати. Каже, торгує тут законно. Це ви мені препятствуєте, тому що у мене є документ. Який документ у вас? Офіційний. А от пані Наталії врятувати товар не вдалося. Жінка каже, продукції майже на 10 тисяч, а вилучили все до останньої квітки. Порядки, всі документи. Я не тільки цим, я потім овочами торгую, фрукти. Я маю частний дом. Немножко є заробіток якийсь, хоч щось є. І не зрамити же пенсію, то що вони дають 1500. Торгувати ритуальною символікою на вулицях міські депутати заборонили майже 2 роки тому, бо штучні квіти шкодять екології. Раніше продавців карали штрафом, від сьогодні товар вилучатимуть. Зараз складається адмінпротокол за 152 статтею, штраф від 360 гривень до 1400 гривень, послуги демонтажу комунального підприємства підрядниками та п'ятикратний розмір розрахунок про те, що даний підприємець розташував свою торгівельну точку не за цільовим призначенням. Чиновники додають, за кожною такою бабусею великі угрупування із сотнями реалізаторів по всьому місту. Тому і борються з ними радикальними методами. Наші продавці йдуть на хитрість вуличну, підписують такі заявлення, вказують в них, що вони продають цвіти виключно, які вирощують на своїх переусадівних участках, рози, тюльпани, нарциси і так далі. От. По факту ж вони продають іскусні цвіти, які покупають на оптових ринках. На офіційних ринках ритуальною символікою торгувати зараз можна. Утім, містяни зареєстрували петицію. Якщо вона набере достатню кількість голосів, то продавати штучні квіти заборонять і там. Ольга Михайлова, Євген Олінський. Деталі.